ну, не вийшло і не вийшло. Та ні, ти неправильно мене зрозуміла. Це в мене такі рольові ігри. Ну, типу, я пацієнт з проблемами, а ти медсестра. Але як тільки я візьму тебе отут... То нічого не зміниться. Ясно. А потім ти почнеш збирати речі, підеш до виходу, грюкнеш дверима, а потім ти повернешся і у нас все вийде. Щоб ти знала, ти тільки що програла. Ясно? Тебе дискваліфіковано. Діміт. Емілія, ну навіщо ти купила декану торт із супермаркету? Він же у нас схиблений на всьому натуральному. А тут із натурального тільки оця вишенька. І що мені тепер робити? Не переживай. Твій куратор тебе в біді не залишить. Я тут трошки почаклував над твоїм тортом. Та-дан! Медово-чорносливний каприз! Каприз – це тому, що ніхто не захоче його їсти? Доброго ранку. О, а в честь чого торт? Святкуєш тиждень на дієті? Між іншим, сьогодні день народження кафедри. Так, треба буде його ще в подарунковий пакетик покласти. Чуєте, а в душі є якийсь шампунь? Так стається, Тома свій лишила. Бомба! Вилазь! У тебе там уже 20 хвилин вода тече. Ти спеціально напускаєш пару, щоб дзеркало запотіло і не було видно твого бридкого обличчя? Що ти кажеш? Вибач, я не чую. Твій шампунь потрапив у вухо. Ану поклав мій шампунь у рот! У мене через 20 хвилин лекція, я повинна встигнути нафарбуватись. Чого ти одразу не сказала? Звичайно, заходь. Хоча з таким обличчям за 20 хвилин можна і не встигнути. Знаєш, я б на твоєму місці взагалі не лягав спати. А одразу почав фарбуватися з самого вечора. Ось твій шампунь. До речі, він закінчився. Чого сумний? Вчора не вийти з тої дівчини зробити кулала? Що? Хто тобі сказав? Тобто, ні, кулала був супер. Ого, який кулала. Вона? Так. Пише, що до сих пір не може відійти після вчорашнього кулала. Гарно. Покажи. Ні, я не можу. У мене там вірус. От, бачиш? Тепер треба від спаму чистити. Повідомляємо, що ваш двоюрідний дядько, принц Нігерії, смертельно хворий. Спам! Я недавно мав таке саме. Давай вигнати той вірус. Ні, я сам. Люди після кулала так себе не поводитись. Чуєш, Боть? А ти не знаєш, від якого це красення пахне евкаліптом і екстрактом жожоба? Від того, що краде жіночі шампуні? 5 балів Гриффіндору! Молодець, здогадався. Ясен банан здогадався, бо цей самий красень ще й мого рушника вкрав. Він, до речі, тепер також евкаліптом пахне.
Ти вже всі підписи зібрав? Які підписи? Алло! Сьогодні останній день, коли треба здати кураторський лист. Тобі ж усі розписалися. Я людів зрозуміли, ворогів умів прощати. Хто хрещений, батько мій, хто хрещати, хто хрещати. Ставиш підпис, і це ніхто не побачить. Джа, хочеш покажу прикол про Обі? Хотіти. А чого ти постійно говориш як онука? Що? Підписати. Я друзів розумів, ворогів умів прощати. Емілія? Розпишись, а я покажу тобі ржаку про Обі в душі. Ось. Фу, притота! Навіть чути цього не хочу. А, тоді розпишись, щоб я тобі цього не показував. Ось Обі знімає труси. Добре, добре. Тамара. Тю. Так я тільки що їй давав свій листок на підпис. Вона ще питала, чи треба їй у тебе розписуватись. А ти що? Сказав, як є. Звичайно, треба, інакше тебе виженуть. Оу, щіт! Чуєш? Тобі не здається, що Обі сьогодні трохи дивний? Не знаю. Може, просто у нього запитати, чи все нормально? Так він тобі і розповість, це ж Обі. Вчора, коли він різав цибулю, він надягнув окуляри для плавання, щоб ніхто не бачив його сліз і не подумав, що він слабак. Слухай, так а може тоді ми самі? Так не можна! А якщо він вляпався в якусь історію, відповідати потім мені? О, дивись, якийсь лист. Повідомляємо, що ваш двоюрідний дядько, принц Нігерії, смертельно хворий. Ви майбутній лікар. Як ви збираєтесь оперувати людей, якщо ви за цілу пару не можете розрізати жабу? Різати людей я можу. Жаба – ні. Чому? В Індії так є прийнято. Перед тим, як робити жабу шкода, треба молити прощення в її астральній проєкції, бо… Бо що? Бо в наступному житті я стати мухою, і мене з'їсти такий самий жаба. Так, забирайте її додому і робіть, що заманеться, але завтра завдання має бути виконано. Я вірю, якби ти був я, ти вчинив би так само. Сонечко, в перший же день нашого знайомства я дещо зрозумів. Ану-ану. Тамар, насправді ти моя найулюбленіша студентка. Твої краса і душа – просто неперевершений витвір мистецтва. А ще ти дуже, дуже… Хрінь тобі, а не підпис! Розумна. Ага. І твої дебільні вигадки не проканають. Тепер зрозуміло, чому Обі сьогодні такий засмучений. Треба його підтримати, ми ж його друзі.
А навіщо ви брали мій ноут? Обі, ми все знаємо. Співчуваємо. Ми випадково дізнались. Так, так, зовсім випадково. Добре, давайте, можете починати з мене приколюватись. Ти що, як можна? Ми ж твої друзі, і тепер це наша спільна біда. Якісь дивні у вас приколи. Ніяких приколів. Мій святий кураторський обов'язок тобі допомагати. Навіть у таких ситуаціях? Особливо у таких ситуаціях. Ти дуже знервований. На, прийми. Має допомогти. Я що, по-вашому, зовсім немічний? І без таблеток справлюся. Добре. Я тоді покладу тут. А ти сам вирішуй, пити тобі чи ні. Ну все, Свєтка. З Віагрою точно вийде. Тамарочка, для чарівної дівчини чарівний тортик. Виключно, якщо з доброї волі. Тобі пощастило, що я голодна. Підпишись, будь ласка, ось тут. Нє-га. Стоп. Ти ж торт взяла? Так це ж жест доброї волі. А підпис ти ніфіга не заслужив. І що ж я маю зробити, щоб ти мене пробачила? Я навіть не знаю. Ти, здається, казав, що мені немає сенсу фарбуватися? Казав? Казав. То, може, мені варто поекспериментувати з макіяжем, щоб навчитись гарно фарбуватись? Може. А для експерименту мені потрібна піддослідна мавпа. Січеш? А це поки у мене побуде. Як запорука твоєї слухняності. Ласкаво прошу, от твій новий дім. Формені елементи крові утворюються у кістковому мозку і лімфатичних вузлах. Там утворюються лейкоцити. Вам подобається мій макіяж? Якщо ти вирішив знов пробратися в жіночу роздягалку, то я більше не допомагатиму. Вам подобається мій макіяж? Навіть якби ти лице в салаті заснув, то б краще вийшло. Батя, не тупи! Скажи, що макіяж гарний, а то Тамара знову мене перефарбує. Ей! Ти не маєш права казати нічого, крім «вам подобається мій макіяж». Але я просто... Ніяких «але». Нікому не подобається. Тому спробуємо інший варіант. І зачекай. Я просто не роздивився. Ого, яка краса. Тамаро негайно дзвони в рай, бо від них втік найгарніший ангел. Пізно. Почекай, там же ще Джа є. Спитайте у нього. Ну, як? Дивне почуття. У мене в батьківщині так розмалюють покійника перед спалюванням. І що скажеш? Про покійників або добре, або нічого. Тож скажу, нічого так.
нічия. А оскільки тут більше нікого немає, то суперечку нам не вдасться вирішити. І перефарбовуватися ми більше не будемо. Дуже прикро. Ти правий. Став підпис. Ти правий, що тут більше нікого немає. Але я точно знаю, де є багато народу. Все стало тільки гірше. Що трапилось? Я випив таблетки, а він взагалі здох. Який жах. Прийми наші співчуття. Він здох, а я заснув. Ну, може, і не краще, що заснув. Так легше пережити горе. Я розумію, як тобі зараз тяжко. Поділись з нами, виговорись. Як його звали? Що? Та ніяк, яке це взагалі має значення? Тобі стане легше, якщо ти нам щось про нього розкажеш. Почни з ім'я. Добре. Якщо вже питаєте. Обі. Обі Джуніор. Яке красиве ім'я. Дуже аристократично. Ага. У того просте сільське ім'я. Юхим. Юхим Леонідович Маслюк. Слухайте, може нам випить по 50? І згадати Обі Джуніора не злим таким словом? Що за... У нас в Україні така традиція. У нас теж. О. Дивно, що у вас для таких випадків спеціально традиція є. Та ти що? У нас з цього приводу все село збиралося за одним столом. Їли, пили, а потім ішли прощальною ходою. Ну, якщо ви наполягаєте. О, холодненька. Бляха, торт забули! О, Джанат, віднеси, будь ласка, на кафедру. Скажи, що це від першого курсу. А що це? Торт. Ми з Емілією зробили. Бо я зараз зайнятий. У мене інша важлива справа. Ну ось і купа людей, як ти хотів. З кого почнемо голосування? Тамара, у мене до здачі листа залишилась година. Давай без голосування. З мене он і так вже весь універ рже. Добре. Тільки я так і не дочекалась від тебе щирих вибачень. Вибач мене, будь ласка. А що так слабо? Ранці через двері ванної ти якось більш впевнено спілкувався. Але нічого, я все підготувала. Я не буду все читати. Ну, добре. Можемо почекати, поки ти сам придумаєш вибачення, яке мене влаштує. Ставлю сотку, що години не вистачить. Я прошу вибачення. Голосніше! Я прошу вибачення в усіх, кого коли-небудь образив. Мені дуже прикро. Я зараз не плачу тільки тому, що боюся, що в мене потече душ. Вибачте мене. Питання обов'язково читати. Бетмен, стережись. Джокер вже йде по тебе. Тобі подарунок від першого курсу. Не тобі, а вам. Ви вже про все зі своєю жабою домовились? Так. Не забудьте, у болотяної жаби шкіра дуже тонка, тому працювати потрібно ланцетоподібним скальпелем. Присвятий Іганіша, це і жаба болотяна, а я ж просив пробачення в озерної жаби.
Треба починати спочатку. Ну, за обід Джуніора. І хоча ми з Емілією його особисто не бачили... Та перестаньте! Але я впевнений, що після знайомства з ним у нас би залишились лише найтепліші спогади. Ми завжди будемо дивитись на тебе, Опі, і пам'ятатимемо, яким Обі Джуніор був великим. Адже тебе названо саме на його честь. Ну, не чокаюсь. Все, знаєте, мені вже легше, я більше не можу. Тю, так це ж тільки друга рюмка. Он Емілія ще слова не казала. Ти серйозно хочеш випити за мого Обі Джуніора? Якщо тобі від цього стане легше, то звичайно. Мені дуже шкода, що тебе спіткала така біда. Розкажи ще щось про нього. Та ну якось незручно. Ну якщо незручно говорити, покажи фото. Що? У мене немає. Ну є, але... А у нього є сторінка в соцмережі? Слухай, якщо ти серйозно хочеш побачити мого Обі Джуніора, то, ну, я міг би тобі його показати, можливо, в більш комфортній обстановці, удвох. Можливо, мені б це дійсно допомогло. Звичайно, допомогло б. Я наполягаю. Ми наполягаємо. Добре, тоді можете вийти, зайдеш хвилин через 10. Добре, я буду. Ми будемо. Ні, тільки Емілія. А Опі виявляється такий сором'язливий. Я тебе благаю, підпиши. До здачі 5 хвилин. Та я б з радістю. Та лист не у мене. Як це? Ти ж вранці в мене його забрала. Та я віднесла Вікторії Романівні, щоб ніде не загубився. Тобі треба лише забрати його. Але є проблемка. Я попросила, щоб лист віддали особисто мені. Добре, забери, будь ласка. Та не все так просто. Ти ж казав, що на моєму місці не фарбувався б. Так от маєш унікальну нагоду побути на моєму місці. Тамара, це вже перебір. Я зараз сам піду до замдеканші і все їй поясню. Ну-ну, подивимось, чи зможеш ти зробити за 5 хвилин те, що не вдавалось зробити 5 років. Секунду! Можна! Лягай біля мене і подивись на нього. Що? Що? Що, тобі музика не подобається? Я можу іншу вімкнути. Що сталося? Нічого, я нічого не робив. Вона сама хотіла подивитися на мого Обі Джуніора. Та чому ти голий? А ти що, думала, на ньому будуть штані, на моєму Обі Джуніорі? Тривай, ти хочеш сказати, що Обі Джуніор – це твій... Боже, яка хитота! Фу! Ми про інше думали! Обі Джуніор, гарне ім'я, бро. Ми думали, що Обі Джуніор – це твій дядько, принц Нігерії, він помер! Що? Який ще дядько? У мене немає ніякого дядька! Стривайте, тобто, виходить, ніхто з вас не знав про мої проблеми з... Богдана, а твій Юхим Леонідович? Це мій дядько. Людина півжиття головою сільради пропрацювала, а ти подумав, що він... Стійте, ви ж самі мені віагру давали. То було заспокійливе, щоб ти легше пережив смерть свого... Я вже запутався, що в тебе там померло. Так це було заспокійливе? Тоді зрозуміло, чому я заснув, а в мене нічого не вийшло. Виходить, у мене все добре? Опі, я вибачаюся, але здається, твій Джуніор ожив. Крутяк! Дякую, друзі!
Ну, з днем кафедри. Добрий вечір, я би хотіла забрати кураторський лист. Абрамчук, що це за клоунада? Я не Абрамчук, я Тамара Берадзе. І я би хотіла забрати кураторський лист, який залишала на зберігання. Хайно тільки дізнаюсь, що вас знову бачили в жіночій роздягальні. Негайно віддайте кураторський лист! Негайно це припиніть! Довбана Тамара! Я дивуюсь, як такий блазень, як ви, зумів зібрати усі підписи. Як усі? Тамара ще зранку лист занесла. Твою ж! О, Тамара, добрий вечір. Ви підстриглися, мені подобається. Це Абрамчук. О, Абрамчук. Добрий вечір. Мені сказали, ваші студенти принесли якийсь подарунок. Ну, давайте, відкривайте. Будемо святкувати. Дідько. Другий день поспіль, на вечерю одне й те саме.